пане президенте України Верховного Головнокомандувача. Особливо склад для нагородження вище. Командир оттуда не збирав концов. Дуже дякую. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Шановні присутні, шановні панове офіцери, шановні військові, українці. Маю честь сьогодні бути тут, подякувати вам за вашу службу, за те, що бороните нашу землю, Україну, сім'ї наші. І хотів би також привітати вас з усіма святами, з Великоднем, побажати вам тільки перемоги, того, що бажаю кожному українцю і те, що дійсно дуже так важливо нам всім. Бажаю зберегти себе обов'язково для України. Такі міцні люди після перемоги обов'язково впевнені, разом відбудуємо Україну. Хотів би також, користуючись цією нагодою, перед нагородженням згадати тих, хто повинен отримати найкращі нагороди. Це ті герої, яких сьогодні, на жаль, немає з нами, але вони назавжди в нашій історії. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх героїв, які не дожили до цього моменту. Світла пам'яті. Ну а вам ще раз бажаю здоров'я, вам, вашим сім'ям, і щиро вдячним від кожного українця, кожної українки за той великий шлях, який ви проходите щоденно. Слава Україні! Да, будь ласка. Указом президента України за особисту мужність, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету. Андрій, вітаю вас. Дякую за службу. Служу українського народу. Дякую. Слава Україні. Дмитро, вітаю вас. Дякую за службу. Служу народу України та морській піхоті. Дуже дякую. Пане президент, за вашим указом прибув. Вітаю. Дякую вам. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Служу українському народу. Дякую. Пане президенте, полковник Щербина. Дмитро. Вітаю вас. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Василь Іванович. Вітаю вас. Дякую. Служу українському народу та морській піхоті. Все нормально, Євген. Вітаю вас. Вітаю. Дякую вам. Пане президент, завтра наказ прибув. Вітаю вас. Дякую за службу. Дякую. Служу українського народу та морській піхоті. Дякую.
українського народу та морській піхоті. Служу українському народу. Дуже приємно всіх вас бачити і тиснути такі міцні руки. Ну, знаєте, що в всіх руках реальне життя всього майбутнього України. Пишаюсь зустрічю, пишаюсь тим, що у нас в Україні є такі міцні люди. Все завдяки вам. Тож, тримайтесь і бережіть себе. Від вас залежить наше майбутнє. Ще раз дякую. Десятої бригади. Пам'ятну таку плакетку вам подарували. Дякую. Також шеврони 110-ї бригади. Дивимося ваше звернення. Так, да, я встав вже, да, збирати все. І коїн